Як ми і очікували, Керченський міст став інструментом не тільки транспорту для сполучення окупованого Криму з окупованою раніше Кубанню, але і інструментом політичного тиску і економічної блокади. Це Путіну вдається, як він вважає, блискуче, хоча я вважаю, що це просто пришвидшує його кінець. Останні дні ми бачимо деяке послаблення такого блокування Керченського проходу. Ми бачимо, що час очікування суден для того, щоб пройти Керченську протоку, зменшився до середніх 10-5 діб, до 2 діб зараз. Черг майже немає, але ми розуміємо, що це тимчасове явище. Завтра, коли міжнародний тиск спаде, або якщо він спаде, і Росія добряче не отримує по носі за те, що вони обстріляли наші судна, і військові кораблі і моряків, і захопили їх в полон, вони повторять цю спробу знову. Потім це буде Чорне море, потім це буде Балтійське море. До речі, іноземні наші друзі, члени НАТО, Європейського Союзу, не дуже стривожно сприймають цю ситуацію. Тому що Польща в абсолютно такій самому стані перебуває. Вихід її окремих портів в Балтійське море відбувається через прохід на російській території. Якщо завтра там втоне танкер, як в нашому випадку, він просто перегородив самочинну протоку, їхні порти заблоковані. І реакція незрозуміла, що мають робити між собою ядерні держави. Тому я вдячний за одностайну підтримку як з боку Сполучених Штатів, так і країн-членів Європейського Союзу. Я сподіваюся, що це буде не лише вербальна реакція, але це будуть чіткі санкції щодо російських портів, щоб агресор відчув, що такі речі вони неприпустимі. Я просто не хотів, що на фоні цього не забулося про наших моряків, не забулося про те, що окупована східна частина України і окупований Крим. Бо, знаєте, росіяни весь час підвищують ставку, там якісь чергові новини генерують. Сьогодні ми вам стільки-то вбили, а завтра стільки-то захопили, і ми маємо думати тільки про останні події. Ми пам'ятаємо про всі події.